Пусте століття – стрічний проміжок у всесвіті One Piece, про який практично нічого не відомо. Розпочалось воно за 900 років до сьогодення. Події цього періоду надзвичайно важливі, актуальні та потаємні. І у сьогоднішньому відео ми постараємось розібратись у таємницях цього віку. Цей відрізок часу отримав свою назву через те, що про нього практично не залишилось згадок. Буквально невідомо, що відбувалось у той час. Інформації вкрай мало. Документальні відомості ретельно приховали від очей. Та й загалом є відчуття, що люди просто не пам'ятають про ту сотню років. Ні тобі легенд, ні казок, ні історії, які передавались від покоління до покоління. Єдиним, так би мовити, історичним документом є понекліфи, на яких стародавньою забутою мовою описані частки справжньої історії світу. Цю давню мову розуміють лише декілька людей у сучасності, а саме Ніко Робін, Козукі Сукіякі та Вегапанк. Окрім вчених, є декілька людей, які знають про прогалини в історії, проте не розуміють, яким чином можна їх заповнити. Наприклад, Нефертарі Кобра був шокований тим, що існує спосіб пов'язати часи до пустого століття та після його завершення. Залишки піратів Роджера на даний момент чи не єдині люди на планеті, які знають справжню історію, оскільки прочитали її на таємному острові, який у результаті назвали Лафтейлом. Практично вся світова знать, включаючи Гороссеїв та Імму, непохитні у збереженні таємниць пустого століття. Вони готові стирати цілі країни з лиця планети, якщо з'являється маленький шанс розкрити відомості минулого. Очевидно, що факти, які вони приховують, можуть похитнути їх владу. Також ця правда настільки жахлива та небезпечна, що пірати Роджера та Козукі Один вирішили не розкривати публічно усе, про що дізнались. Світовий уряд не соромиться навіть знищувати власне майно та досить вигідних для них людей, якщо виникає ризик розкриття минулого. Тож Роджера та Одина можна цілком зрозуміти. Вони бажали вберегти інших. Навіть всі три канонічні виклики п'яти були ініційовані в тій чи іншій мірі через докопування до істини, яка приховується у пустому столітті. Проте, попри всі заборони та справжню інформаційну ізоляцію, до нас таки дійшли фрагменти історії. Для прикладу, однією з найважливіших подій пустого століття стала Велика війна, яка швидше, на мою думку, складалась з багатьох військових конфліктів, направлених проти давнього королівства. Остання та найбільша битва у результаті привела до падіння цієї високорозвинутої держави та легендарного Джой-Боя, а також до побудови теперішнього політичного устрою та географічного стану. Достеменно невідома справжня причина конфлікту. Доктор Вегапанк це все описав як протистояння двох ідеологій. Королі 20 країн, тепер відомі як Перша Двадцятка, об'єднались, щоб покінчити з давнім королівством раз і назавжди. Їм протистояв перший у світі пірат Джой-Бой, цілком можливо зі своєю командою, які успадкували так звану волю Ді і рознесли її усім світом. Спочатку перший пірат спромігся захистити рідний край, однак після цього в хід пішла стародавня зброя, яка таки призвела до падіння Джой-Боя та королівства. Використання цієї зброї нанесло колосальну шкоду планеті та підняло рівень світового океану на 200 метрів. І найгірше те, що вона до сих пір існує та наносить шкоду після кожного нового використання. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Головною постаттю цього по-справжньому темного віку став Джой-Бой, більш відомий як перший у світі пірат, власник фрукту Хіто-Хіто-Номі, модель Ніка.
Цей диявольський плід надав його тілу властивості гуми та дозволив вільно битись, обмежуючись лише уявою. Згідно невеликої кількості інформації, можна припустити, що Джойбой був героєм свого часу та відстоював права рас, які піддавались гнобленню. Джойбой відіграв важливу роль в історії острова Риболюдей, подружився з великим слоном Зунешою і сталевим велетнем Еметом, та залишив після себе певний предмет неймовірної цінності на останньому острові Гранд Лайн. Якщо вірити словам Біловуса, то світ буде вражений до глибини душі, коли віднайдуть той самий легендарний Ван Піс. Ван Післа! Діцзайсра! Коли Козуки Один дізнався про історію пустого століття, він дійшов висновку, що кордони країни Ванно варто відкрити того дня, коли повернеться Джойбой. Другою цікавою постаттю тих часів стала королева Алабасти Нефертарі Ділілі. Вона була однією з першої двадцятки, однак відмовилась стати світовою знаттю та переїхати на святу землю Марі Джоа. Лілі відправилась додому і не залишила символічної зброї біля порожнього трону, на відміну від решти королів. Вона таємничо зникла дорогою додому. Її брат посів трон, а офіційні відомості про Нефертарі Ділілі були стерті з історії. Єдиним доказом її існування є лист, який вона встигла залишити по собі. Що цікаво, вона по якимсь причинам є предметом інтересу Іму разом зі своєю спадкоємицею Віві. Оскільки ми завели мову щодо Іму, то цілком можливо він чи вона живе не одну сотню років і навіть жив чи жила у часи пустого століття. Емпоріо Іванков припустив, що Іму є членом родини Нерона на ім'я Святий Іму, якому цілком могли провести операцію вічного життя, оскільки жоден звичайний небесний дракон не має права керувати коросеями. Цю думку підтверджує святий Марс, який назвав Іму творцем, що може натякати на його причетність до першої двадцятки. Ця теорія ще більше підтвердилась у 1122 розділі манги, коли Іму був шокований від королівської волі Джойбоя, і схоже, що він впізнав її. Чимало інформації до сих пір приховано від мешканців світу Ван Піс. Проте, сподіваюсь, що скоро як вони, так і ми про все дізнаються. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть власні думки щодо пустого століття та поширюйте цей ролик, де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за те, що допомогли мені оновити залізо. Ви просто неймовірні, і я обіцяю, що надалі ролики ставатимуть кращими. Дивіться лише якісне, та слава Україні!